тільки такі люди, тільки з такими людьми ненависть може перерости в любов, байдужість, в співчуття і зло перерости в добро. Ми підтримуємо вас. Ми дуже раді, що український народ має таке добре серце і такий сильний. Власне, наша сила в наших серцях, наша сила в цій доброті і любові. Давайте будемо завжди такими. Дякуємо вам. Ви не перевершені. Ми зараз заграємо декілька наших пісень. Ми використовуємо в нашій музиці стародавню мову санскрит. Це мова наших прадідів. На ній спілкувалися наші прадіди, і вона має в собі надзвичайну, несамовиту силу, енергетику. Це піднімає дух. Дозвольте поділитися з вами цим. Thank you.
Дякую! Зараз ми хочемо, щоб ви трошки зігрілися, щоб ви потанцювали, поскакали і поспівали з нами. Chanta pa ki va.